Шкідникам стоп! Вінничани починають завзято боротися із хатньою живністю. Саме в травні, та нагадую про себе найбільше. Дати бій гризунам, тарганам та комахам городяни, звичайно, можуть самотужки. Але щоб результат був 100%-овим, краще звернутися по допомогу до спеціалістів. Вони не приховують секрет свого успіху. Ефект буде тоді, коли дезінфекційні роботи будуть систематичними. Цю тему продовжує Слава Зарубінська. Починаючи з травня, у структурі, що займаються профдезінфекцією, ледь встигають виконувати заявки вінничан. Активно звертаються як пересічні городяни, так і різнопрофільні підприємства. Харчові об'єкти – це магазини, ресторани, склади, поліклініки, аптеки, салони красоти, стоматологія і дитячі садки – це щомісячно обов'язково. Ми проводимо ці роботи. Зараз ця ситуація абсолютно актуальна, коли починають роботи наші літні оздоровчі табори і пришкільні оздоровчі табори. Одною з вимог початку роботи літнього оздоровчого табора пришкільного, в тому числі, є в них, як на сьогоднішній день, у нас в місті Вінниці 29, і 30-й – це пристанція юних натуралістів. Це є проведення профілактики боротьби з гризунами. Аби ефективно побороти хатню живність, вінничанам радять спочатку звернутися до свого ЖО. Воно, власне, і укладає договір з відповідною структурою на проведення дезінфекційних робіт. Будь-які мешканці також можуть звернутися і старше по будинку до житлово-експлуатаційного підприємства. І житлово-експлуатаційне підприємство вчасно відреагує і замовить цю послугу. Фахівці кажуть, у багатоповерхівках найбільше мешканцям дошкуляють комахи та таргани. Особливо багато їх там, де занадто вологі підвали. Проблема з гризунами більш притаманна приватному сектору, де є присадибне домашнє господарство. Аби убезпечити себе від небажаних наслідків такого сусідства, варто передусім дотримуватися елементарних правил гігієни. Овочі, які не піддаються потім термічній обробці, обов'язково мити, обов'язково обдавати окропом, для того, щоб унеможливити попадання інфекції в організм. За словами санепідеміологів, життєдіяльність мишей та щурів активізується в літній період. Вони є носіями кишкових інфекцій та лептоспірозу. Тож найефективнішим засобом профілактики є систематична дезінфекція. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».